Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Жовтень закінчується для енергетичної інфраструктури РФ дуже плачевно. Саяна Шушенська ГЕС вдруге за останніх 3 місяці зупинена. За даними телеграм-каналів, з ладу аварійно вийшли. Вся апаратура на станції, інженери говорять про диверсію. Адже в нормальних умовах це неможливо. Крім того, в машинному відділенні знову знайшли вибухівку, яка не здетонувала, пишуть телеграм-канали партизанів РФ. Жах Каховки тепер можуть відчути і росіяни, і карма тепер аукнулась і самі РФ. Якісь партизани влаштували полювання за гідроелектростанціями РФ, які знаходяться дуже далеко від кордонів з Україною, що може свідчити про те, що партизанський рух розростається. Патрушеву доповіли, велика кількість заводів, які виробляють снаряди, залишаться без світла. Відповідно, зупинять свою роботу, скликається новий Радбез. Путін уже відсутній, на них цілий тиждень, влада повністю за Патрушевим. В той же час Патрушеву доповідають, 5 шлюзів закрито, екстрений ремонт греблі, інженери зазначили, що у них є 24 години. В іншому разі один із аварійних шлюзів не витримає і відбудеться прорив води, який затопить військові склади, стоянки та аеродроми РФ в тому регіоні. Терміново злітаються китайські інженери, які намагаються полагодити Рубіну ГЕС. Радник Залужного в той же час зазначив, якщо Росія атакуватиме українську енергоінфраструктуру, вона отримає відповідь. Він зазначив, що взимку Росія зосередиться на завдаванні ударів по енергетичній інфраструктурі України. Але ми будемо відповідати, він додав, що сподівається на якомога швидше прибуття в Україну. Багато цільових винищувачів, що допоможе ЗСУ досягнути прогресу в контрнаступі. Нам потрібно більше зброї, яка змінить гру. Сподіваюся, незабаром прибудуть багатоцільові винищувачі. І ми досягнемо прогресу, нам потрібна ця зброя, щоб повернути території та мати перевагу на полі бою. Втім, не варто сподіватися, що звичайні росіяни влаштують переворот Україні-агресорці Росії. Адже все, на що вони здатні в умовах погіршення якості їхнього життя, це вживати більше горілки, а є сподівання, що переворот можуть влаштувати російські еліти. Олігархи РФ зазнали сильного удару з боку Заходу після злочинного повномасштабного вторгнення Росії в Україну, яке наказав здійснити російський диктатор Володимир Путін. Вони болісно відреагували на такі удари, тому зараз можуть мати зуб на главу Кремля. Про це розповів екс-заступник глави Мінтот, колишній голова Луганської ВЦА Георгій Тука в інтерв'ю Главреду. За словами Туки, російські олігархи можуть вести переговори із Заходом, зокрема з представниками спецслужб США. Також вони можуть бути у діалозі з лідерами провідних європейських держав. Я абсолютно переконаний у тому, що від самого початку існує непублічний діалог між умовно керівниками колективного Заходу, у першу чергу з представниками спецслужб США. Але так само це може відбуватися і з керівниками провідних європейських держав. За економічною спроможністю, Францією та Німеччиною з боку фінансових ворогів Росії олігархами, зазначає екс-заступник глави Мінтот. Він зазначив, що в існуванні такого діалогу немає нічого дивного, адже безпосередньо ці персони першими зазнали удару від колективного Заходу за дії російського диктатора Володимира Путіна. Будь-яка людина, яких би поглядів вона не дотримувалася, дуже болісно реагуватиме на подібні удари. Тим більше, що вона сама себе може навіть і не ототожнювати з діями власного патрона. За деякими перехопленнями телефонних розмов ми вже бачили, що далеко не всі гаманці РФ погоджуються з такими діями Путіна та їх підтримують, сказав Тука. Він зазначив, що такий діалог між Заходом та впливовими людьми в РФ може відбуватися утаємничено і за лаштунками. Він припустив, що ці особи можуть боятися розголосу, отже у такому разі російська влада їх може знищити за те, що вони забагато знають. Тука наголосив, що поки що непомітно ймовірності успішного антикремлівського заколоту. Але якщо такий переворот і відбудеться, то його здійснять саме еліти, аж ніяк не прості росіяни. Що стосується можливості народної революції, то це взагалі з моєї точки зору маячня. На це росіяни абсолютно не здатні. Недарма один з правильних росіян на зауваження співрозмовника про те, що після падіння рубля, провалу бюджету і народ вийде, сказав, що нікуди він не вийде. Виходять, в Україні, Грузія, в часи кризи єдине, на що здатен народ Росії, на увеличення потребління водки. Тому очікувати на якісь дії від росіян марно, а от щодо переворотів. Всередині еліт сподівання є, але наскільки вони реалістичні та за яких обставин вони можуть бути реалізовані, у мене такої інформації немає. Підсумував Тука.